Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 16:30 виявили 4 нових випадки COVID-19. З них – жителі міста Кам'янець-Подільський та Старокостянтинів. Від COVID-19 одужало 9 осіб. З них по 2 жителя з міста Старокостянтинів та Кам'янець-Подільського району. І 5 осіб з міста Кам'янець-Подільський. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 608 випадків на COVID-19. З них 470 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 586 випадків COVID-19. Сьогодні в обласному центрі о 9:35 ранку впало дерево на провід електромережі, травмованих немає. Про це Суспільному сказав свідок пригоди Ігор Байдак. Управляючий муніципальною компанією Центральна Хмельницької міської ради Олександр Телішевський каже, коріння в дерева згнило, тому воно і впало. Більше в сюжеті Анастасії Збродової. Ігор Байдак працює на вулиці Проскурівського підпілля в обласному центрі. Чоловік першим побачив, як впало дерево на тій ж вулиці на провід електромережі. У нас на вулиці Проскурівського підпілля трапилася ось така халепа, несподівано. От, я в тому числі, от люди стоять, розмовляють, це дуже така багатолюдна вулиця. Ми зробили декілька кроків і несподівано, досить потужне дерево, бачите, аж. Якби там хтось потрапив, все, чи автомобіль, чи люди, то вижити шансів було мало. Ігор Байдак продовжує. О 9:36 зателефонував на екстрений виклик надзвичайної ситуації. Після того, як ми повідомили всі служби, справа, ви бачите, стоматологічна клініка, співробітники цієї клініки і я, починаючи з МЧС, пройшла вже година. Чоловік каже, огородив місце, де впало дерево, стрічкою, аби ті, хто проходили повз, були обережні. При падінні то це вижити шансів не було б ні в кого. Або тут же ж і стоянка автомобілі, тобто це або пробити автомобіль, або люди, які б загинули. Зараз, сьогодні, ви ж бачите, що це діючі кабеля під напругою. Воно в будь-який момент може обірватися. І до чого це приведе, ну, можете собі уявити. Проживає на вулиці Проскурівського підпілля Ольга Мельник. Жінка розповідає, зверталась в необхідні служби, аби зрізали дерева на її вулиці. Та каже, за те дерево, що впало сьогодні, просив її сусід. Пишу письма без кінця. Писала письма в ЖЕК, писала письма у міському там на Подільській вулиці. І на кінець, коли був минулого року ураган, мене послухали. Мій сусід ось по цій вулиці, де впало дерево в його під вікном. Ну він тут не живе, він дзвонив без кінця. Переживали, що воно впаде на електромережу. Приїхав через годину після виклику оглянути дерево управляючий муніципальної компанії Центральна Хмельницької міської ради Олександр Телішевський. Чоловік каже, дерево знаходиться на території тротуару, за нього відповідає не його компанія. До мене звернулися з міської ради, я зобов'язаний реагувати і пересвідчитися в тому, що це відбулося. Дерево впало, тому що я бачу, що це згнивши коріння, але візуально його не було видно, що це дерево трухляве, що воно могло нести загрозу. Як швидко взагалі мають реагувати служби? Надзвичайні ситуації, а є в даному випадку, воно не завдало шкоди, дай слава Богу, ніяким, ні мешканцям, тільки що от пошкоджено трошки там проводку. Тому це не надзвичайні ситуації, а видне зелене господарство. Приїхали демонтувати дерево працівники комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. Виконали роботу за 5 хвилин, розповідає озеленювач Ігор Стрихарчук. На даний час працюємо, косимо в парку Шевченка, позвонили, що впало дерево. Слухайте, дерево корінної системи немає, зогнило. Візуально так не оприділиш, слухайте, тому що в землю не зайдеш. Ти позвонили, що дерево впало, прибрали за яких там 5 хвилин, обрізали, загрузили і так. Озеленювач додає, після дощів та грози, які намочили ґрунт, коріння згнило та впало дерево. Каже, цьогоріч це перший випадок в місті. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні, 18 червня, призупинено водопостачання до 19-ї у житлових будинках на вулицях Проскурівського підпілля, на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Шестакова та на вулиці Кам'янець-Подільського
на вулиці Кам'янецькій на відрізку від вулиці Героїв Майдану до вулиці Подільської, вулиця Завадського та провулок Проскурівського підпілля. Про це Суспільному розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, ремонтні бригади міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» замінюють ділянки водопроводу. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 400 тисяч гривень виділено цьогоріч з Хмельницького міського бюджету на боротьбу з отруйною рослиною борщівником. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Додає, комунальники знищують дану рослину механічним шляхом. Це борщівник – отруйна рослина висотою до 2 і більше метрів. Жителька мікрорайону Дубово Антоніна Курашова про цю рослину розповідає. Ми знаємо, що то дуже небезпечна рослина, особливо для тих людей, хто може до неї дотронутися, а потім бути під сонцем відкритим, то вона визиває опіки. Антоніна Курашова додає, на ділянці, де проживає жінка, борщівника немає, адже у людей там городи, і вони самостійно знешкоджують шкідливу рослину. Начальниця відділу з благоустрою міста управління ЖКГ Тетяна Цип розповідає. Борщівник на території міста знищують звичайним механізованим способом. Люди з косами в захисних костюмах косять території, які масово засаджені борщівником. Передбачено міським бюджетом було 400 тисяч і майже на всі кошти укладено угоди, 2 угоди. Еколог Сергій Ілінський зазначає, найбільш ефективна боротьба із борщівником – це механічне знищення рослини. Знищення частин рослини, в першу чергу, підземних. Якщо ми будемо викошувати надземні частини, чисельні бруньки, які зберігаються на частинах рослини, які під землею знаходяться, вони глибоко сидять, будуть відновлювати її верхню частину. А вона небезпечна. За словами Сергія Лінського, особливої шкоди навколишньому середовищу борщівник не несе. Для людини ця рослина небезпечна. В першу чергу можуть постраждати діти і старші люди. Якщо доторкнутися до листка, можливо, нічого і не станеться. Але якщо пом'яти листок в руках, якщо зрубати сапкою, чи тобто бризне на вас сок, одна краплинка соку може спричинити величезні опіки до 5 см в діаметрі, одна крапля соку. Лікарка-імунолог Людмила Поліщук розповідає, за якими ознаками можна розпізнати опік від борщівника. Спочатку таке почервоніння, воно супроводжується таким пекучим болем, доволі неприємним, і може бути незначний сербіж цієї ділянки. Потім вже навіть через декілька годин можуть через добу і навіть через 2 доби виникати в цій ділянці міхурі. Ні в якому випадку не можна їх чіпати, проколювати. Якщо людина все ж отримала опік борщівника, найперше потрібно промити ту ділянку водою, зазначає Людмила Поліщук. Це може бути вода з милом. Якщо немає, наприклад, десь в полі це сталося, це можуть бути вологі серветки. Але старатися, щоб не поширити ту отруту за місце, де вона є. Обов'язково потрібно прикрити цю ділянку, так як саме сонячне проміння, ультрафіолет, активує ось ту речовину, яка небезпечно руйнує клітини. Минулого року з міського бюджету на боротьбу з борщівником взяли також 400 тисяч гривень. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин у підсумковому випуску.